Чверть тисячі затриманих у понеділок в Харкові надвечір правоохоронці доправили до райвідділів поліції 245 осіб, попередивши масову бійку серед неповнолітніх. Лише 30 з них – дорослі. Ось на цих кадрах юнаків та дівчат у центрі міста поліція забирає на бесіду з правоохоронцями. Вчора група підлітків почала збиратися на території в центрі міста Харкова. Вони збиралися в трьох локаціях. Одні, як ви назвали, це ЧВК «Рідан» себе називали, а інші – «Антірідан». Це така, як… майже як флешмоб, масова субкультура, яка дійшла і до міста Харкова, і не тільки це в Харкові мало місце, а і в інших великих містах України. І поліція Харківської області, тільки отримавши цю інформацію, відреагувала досить жорстко і оперативно. Ми не допустили зберуться, вони почнуть битися чи іншим чином порушувати громадський порядок. Для цього їх запросили до відділків поліції, щоб їх встановити. Так званий рух ПВК «Редан», що зараз охопив Україну, це російська субкультура, що зародилася в соцмережах. Під час так званої своєї акції підлітки влаштовують масові бійки з опонентами. Символами підліткового МПК є чорний колір, павуки і цифра 4. Щодо того, що відбувалося в Харкові до затримання підлітків, в телеграм-каналах ватажки кинули клич, щоб неповнолітні зібралися і влаштували бійку з павучками. За словами правоохоронців, за цим всім може стояти ФСБ. Скільки з них сьогоднішню ніч могли провести в лікарні? Добре те, що добре закінчується. За задумом ФСБ не до держави, яка шляхом маніпулювання та обману зібрала в групи всіх цих людей. Вони повинні були вчинити масову бійку в центрі міста, щоб телебачення не до держави могло посмакувати з цього. У багатьох вилучено балончики з газом, ножі, кастети. І це в нашому багатостраждальному незламному місті. Мало горя було. Всіх затриманих допитано, з батьками проведені бесіди, розпочати досудове розслідування. Більш того, у певних фігурантів, які можуть бути організаторами вчорашньої бійки, проводяться обшуки. Ми проводимо три обшуки по хлопцям, які, ймовірно, можуть мати причетність до організації цих заходів. Це вже повнолітні, правда? Це вже так, у дорослих. Так. Угу. І слідчі дії зараз тривають. Ще раз повторюсь, що ми проводимо досудове слідство лише другий день, тому детальна інформація буде згодом, коли ми встановимо всіх свідків, всі ці події ми детально оглянемо. По 72 батькам працівники ювенальної служби склали адміністративні протоколи про невиконання батьками своїх батьківських обов'язків. І це молоді хлопці та дівчата, до речі, там були і дівчата неповнолітні. Я хочу звернутися до батьків, більш ретельно звертати увагу на те, чим займаються їхні діти, оскільки участь у таких заходах в час війни в центрі міста, вона не робить їм користі. Якщо хтось хоче проявити себе та там пограти мускулами, то треба трошки дочекатися часу, вступити до однієї з гвардій, які формуються, або до Збройних сил України, захищати свою рідну батьківщину. За підготовку масових заворушень та втягнення неповнолітніх у злочинні дії організаторам загрожує до 8 років позбавлення волі. Леся Куплюк, Євген Кучко та Андрій Пакулов. Новини Харків.